Сергій Ярбузов пригрозив кадровими рішеннями через борги із зарплат. За словами першого віце-прем'єра, наразі в Україні недоплатили майже 960 мільйонів гривень. Більше третини цієї суми – борги держпідприємств. Арбузов підкреслив, з позиції уряду усі керівники, які допускають заборгованість, мають нести за це кримінальну відповідальність. Водночас він повідомив, в останні півроку боргів із зарплат меншає. З березня вони скоротились на 143 мільйони гривень, тобто на 13%. Окрім того, за 8 місяців цього року план власних доходів пенсійного фонду перевиконали на 1 100 000 000 000 гривень. Ми розберемо сьогодні ситуацію на «Укроборонпромі», Мінінфраструктури, Державне космічне агентство, Міноборони, Агентство держмайна, Держрезерв, Київська, Миколаївська, Тернопільська облдержадміністрація. Це неприпустимо, хочу зразу їм сказати. На найближчих засіданнях уряду ми розглянемо ситуацію і не виключено, що будуть прийняті відповідні кадрові рішення. Питання дуже важливе, я особисто буду тримати питання на своєму контролі.